Всім доброго дня! Сьогодні вирішив записати вам відео про 10 найцікавіших томатів, сортів, які можна замовити колекціонерів. На моє попереднє відео люди дуже багато написали коментарів про колекційні томати, в кого замовляли, яких колекціонерів, кого краще, в кого їм подобається, кому не подобається. Я навіть не думав, чесно вам кажучи, що стільки люди замовляють колекційних томатів. Тому хочу сьогодні записати відео про цікаві сорти колекційні. Може, хтось думає замовляти колекційні томати, хтось, може, вибирає якісь сорти. Знаєте, деколи буває, що нема можливості подивитися на них, подивитися їх характеристику. Тому сьогодні я їх зроблю кожного характеристику. В описі до відео буде кожен, буде описаний. Може, комусь, знаєте, деякі люди сприймають інформацію візуально, хтось любить почитати. В описі до відео буде описані кожен сорт. Далі, під низом відео буде, можна буде перейти на ту частину відео, яка вас цікавить. Тобто, якщо вас цікавить якийсь конкретний сорт, зацікавить, якась сливка, наприклад, зацікавила, чи якийсь інший цікавий сорт, ви можете перейти на ту частину, яка вам підходить. Я побачив, що дуже великий інтерес до цих колекційних томатів. Я думаю, що це правильно. Треба, крім тих, що ми маємо своє домашнє насіння, крім якихось магазинних томатів, можна і ще треба пробувати різні, щоб мати найкращі, найврожайніші і найкрасивіші сорти. Кожен сорт буду називати, характеристика його буде з'являтися на екрані. Можете зупинити відео на паузу і подивитись те, що вас цікавить. Так, перший, ну дуже красивий, сорт. Так, що це в нас за сорт? Це в нас мрія Аліси. Дуже красивий сорт. От такий, отакі красиві оранжеві томати з чорними такими полосками. Так, середньостиглий сорт «Мрія Аліси». Супер сорт, один з хітів колекції колекціонера. І я думаю, що то у всіх колекціонерів можна цю, я бачу багатьох, що можна знайти цей сорт. Створив його селекціонер Збігнів Паулючук. Польща, 2015 рік. Сорт створений від схрещування синє золото і аметистової коштовності. Середньостиглий, дуже урожайний, високорослий. 1,4-1,8 метрів. Плоди неймовірно красиві, біля плодоніжки і на плечиках антоціан. Всі знають, що антоціан дуже корисна речовина для здоров'я людини, який сповзає на жовто-оранжеву-червону смужку вершинку. Форма округла, плоска, маса плодів 200-350 грам і більше. Найбільший у колекціонера був 375 грам. М'якоть ніжна, соковита, смак плодів прекрасний, дуже приємний. Ну, я вам хочу сказати, що по цих томатах, по її окрасці, можна і зразу знати, що це буде дуже смачний томат. Солодкий, з невеликою кислинкою, аромат насичений, томатно-фруктовий. Для свіжого споживання і вишуканих салатів. Улюбленець колекціонера. Другий, дуже красивий, прям відрізняється від інших, жовті томати. Жовті, одні з найкорисніших томатів, салатні, з такими чорними такими боками. Так, це в нас сержант Пепер жовтий. Сержант Пепер досить дуже відомий сорт. Я хочу вам сказати, що я бачив цей томат на кущі, ну обліплено. Обліплено на кущі цього томату. Значить, досить урожайні, середньостиглий сорт. Кущі міцні, їх висота 1,6-1,9 метрів. Плоди молочно-жовті з легким темним антоціаном на плечиках. Ну, дуже красиві. Я таких жовтих томатів, що були такі темні забарвлення на частині томата, не бачу. Окремі плоди можуть бути без нього. Форма плодів серцевидна та широко серцевидна. Томати крупні, їх маса 200-450 грам. І навіть можуть бути до 500 грам. Соковиті та ароматні, відмінного і дуже приємного ніжного солодкого з незначною кислинкою та екзотикою смаку. Так, от така краса. Красиві сливочки, ну дуже красиві. Красивіших сливочків, красивіших сливочок я не бачив. Так, це в нас джавелін. От така краса.
чудовий сорт селекції Олексія Івановича Кулика. Сумська область, бачите, нашого українського селекціонера, що дуже приємно. Середньостиглий, високоврожайні, косою кущі висотою 1,5-1,8 метра, потужні та густі. Я от бачив на фотографії на кущі, ну повно, просто обліплено цих маленьких сливочок. Якщо в такі сливочки зібрати в одну банку, ну це буде просто щось неймовірно. Плоди симпатичні, видужені сливки, чорно-зелені, з малиновими смужками. Маса 40-70 грам, окремі до 100 грамів. Дуже м'ясисті, щільні, без тріщин та плям. Щірочка щільна, лежкі та транспортабельні. Смак відмінний, солодкий, з невеликою кислинкою та приємною екзотикою. Чудовий для консервації, ринку та переробки. Улюблений сорт колекціонера. Я вам хочу сказати, багато сливочок вирощував, але є такі сорти, що ніби повно цих сливочок на кущі, але вони просто, ти тільки їх відро кинув, десь трошки притиснув, вже вона розквасилася, потріскала. Це важливо, щоб був досить, щоб була шкірка. І не треба, щоб і тверді дуже були, але треба, щоб були стійкі, щоб ти хоча б міг їх довести додому. Так, от такі сливочки жовті. Це сливка бендрика жовта, дуже відомий сорт, багато людей мені написали в коментарях, що вирощують цю сливку бендрика і просто завалює ця сливка врожаєм. Дуже врожайний сорт, багато, я хочу повторюватися, дуже багато людей мені написали, що сливка бендрика просто обліплює. Тому я хочу вам сказати, хто шукає сливочки особливо для закривання, зверніть увагу на цей сорт. Супер сорт від українського любителя-селекціонера Олександра Івановича Бендрика. Середньостиглий супер урожайний сорт. Рослини висотою 1,6-1,9 метра. Формувати доцільно 1-2 стебла. Ну, я вам хочу сказати, що переважно сливки я формую то точно в 2 стебла, як мінімум. Кисть складна з великою кількістю плодів. До 20-30 на кожній. Ну, це дуже багато. Якщо буде 20 плодів на кожній, це дуже багато. То томати сливки злегка бочкоподібної форми, насичено жовті, твердуваті, м'ясисті, соку і насіння містять небагато. Їх маса становить 50-100 грам кожна. Смак гармонійний, вишуканий, солодковатий. Плоди лишкі, затвердження автора можуть цю зиму зберігати свіжими. Гарні для вживання у свіжому вигляді і для салатів, але найкраще підходять для консервування, засолки, замороження і в'ялення. Улюблений сорт колекціонера. Я вам хочу сказати, що дуже важливо не тільки мати багато томатів для там соку, там свіжок, салатів, але і треба, щоб були багато для, щоб були томати придатні для засолки, це дуже важливо, щоб в банку були, щоб вони не в банці не розвалювалися. Так, отакі гарні томати з носиком. Це в нас Сержант Пепер, Сині гори сержанта Пепера. Я кажу, що на основі цього сорту Сержант Пепер дуже багато сортів виведено. І от така краса. Дуже красиві томати. Один мені з найцікавіших, от мені дуже цікаво, як він буде себе поводити. Новинка селекції. Батьківськими сортами є Сержант Пепер і Ліванські гори. Ну, я навіть таких ніколи не чув. Сорт помідори. Я навіть ніколи не чув томату Ліванські гори. Середньостиглі і дуже урожайні. Рослини із тонким листом. Мають висоту до 1,7 метра. Гарне забарвлення плодів. Плечики та частково боки сині, майже чорні, багаті антоціаном. Великі, від серцеподібне до округлого серцеподібне. Маза 150-350 грам. Відмінний смак, солодкий, ароматний. Так, оці, ну це якісь просто надзвичайні. Носик і така форма. Ну, я не знаю, я таких мало томатів зустрічав. Так, це в нас Янтарний барон. Ну, дуже красивий сорт. Прекрасний сорт селекції Віталія Аліфірова, Казахстан.
Казахстанський сорт, бачите, середньостиглий, дає високі врожаї до заморозків. Висота кущів 1,7-1,9 метра. Оці високі врожаї до заморозків, той, хто вирощує в теплиці, то, звичайно, це підходить для теплиці в першу чергу. Ну, я вам хочу сказати, що я і в себе на ділянці не маю теплиць, але я вирощую до самих морозів, тримаю помідори. Дуже красиві плоди, біколори, серцевидні, жовто-оранжеві з червоним рум'янцем. Біколори – одні з найкрасивіших і найсмачніших. Це все визнано у світі. Крупні важать 200-500 грам, м'ясисті та в міру щільні. Томати мають насичений аромат та чудовий смак, солодкий, з невеликою кислинкою та фруктовими нотками, для споживання у свіжому вигляді та салаті. Улюблениць селекціонера. Так, теж дуже красиві сливочки. Ну, теж, ну, мені здається, нічим не поступається Джавеліну. Це у нас сливка гурман. Ви подивіться, яка краса. Не знаю, чи камера так передасть, але дивіться, яка краса. Дуже красивий сорт сливка гурман. Супер сорт колекціонера, знахідка сезону. Середньоранній, дуже врожайний, рослина не загущені, висотою 1,5-1,7 метра. Всипані красивими плодами. Плоди дуже декоративні, сливки видовженої форми, малино-рожевого кольору, з густими фіолетово-чорними антоціановим нальотом і гострим носиком. Ну, ви самі могли бачити, що дуже красиво. Маса плодів 50-80 грам і більші, окремі до 120. Не розтріскуються, щільні, солодкі, з невеликою кислинкою. Смак від гарного до відмінного, сорцікий до екстремальних температур, відмінне зав'язування плодів. Зав'язування плодів дуже важливо. Можуть бути супер розхвалені сорти, а зав'язувати, наприклад, дощі йдуть, або дуже спека, і може помідори не зав'язувати. Це дуже важливо для таких нестійких умов, які в нас часто бувають в Україні. Для прикрашання страв, споживання у свіжому вигляді та консервації. Отака у нас сливка гурман. Так, слідуючі, ну ці не треба називати, це космос, я їх вибирав, пам'ятаю, дуже красиві. Ну це просто одні з найкрасивіших томатів. Космос. Ну я вам хочу сказати, на кущі я бачив їх, ну це щось неймовірні. Супер новинка 19-го року від Бреда Гейтса, дуже відомий. Середньостиглий, досить врожайний, відмінно зав'язує. Плоди хворобостійкий, висота кущів 1,4-1,7 метра. Краса плодів важко описати. Основний колір темно-червоний, з антоціановими плечиками і золотистими бризками. Плоди круглі і злегка плоскоокруглі, масою до 125 грам. Відмінний, надзвичайно приємний смак, дуже добра відчутна солодкість, але є помірна фруктова цитрусова кислинка, яка робить плоди ще смачніше. Улюблений колекції. Так, поїхали далі. Оце я перше відео пропустив, це в попередньому відео, де я характеризував колекційні. Я думаю, чого я не взяв цю прокритеризацію. Ну дивіться, що за краса, який красивий томат. Це скіфська фея. Дуже красива назва. Ну і томат дуже красивий. Просто, я не знаю, я такого ніколи не бачив. Оригінальний, справді оригінальний і незвичний сорт. Дуже врожайний. За описом сорту середньостиглий. В наших умовах являється середньопізним. Дуже важливо, щоб ви мали на увазі, що коли ви вибираєте, дивіться на стиглість, коли вони достигають. Якщо вони достигають пізно, може вам таке бути непідходним. Якщо ви хочете в серпні або на початку серпня, або в середні серпня повністю зібрати свої томати, вибирайте ранні або середні томати. Рослини міцні, їх висота становить 1,5-1,8 метра. Плоди красивенні. Зразу привертай до себе увагу. Яскраво-червоного кольору, перцевидно-сливовий. Дещо рифлені, майже всі з красивими загнутими носиками. Маса томатів 120-350 грам. Доволі м'ясисті, але є і сік. Всередині трапляються незначні порожнини, зовсім не схильні до розтріскування, можуть зберігатись
певний час після збору. Смак дуже гарний, добра солодкість і легка кислинка для салатів, соусів, заправок і анжик. Так, ця скіфська фея – улюбленість колекції. Але майте на увазі, що деякі насіння, от, наприклад, ця скіфська фея йде 12 насінин на пакетик. В деяких, я хотів, щоб ви звернули увагу, де будете змовляти колекціонерів, деякі насіння йдуть по 20 там за певну кількість, ну, за певну кількість грошей, деякі 15, деякі 12. Тому мати на увазі, якщо рідкісні сорти, то вони йдуть менше, йдуть на пакетик. Так, далі. Дивіться, які в розрізі, яка краса в розрізі. Ще важливо, щоб томати не тільки були красиві, врожайні, але щоб і середина була красива. Так, це джаз. Дуже відомий сорт. Цей джаз. Це дуже відомі сорти, дуже багато цих джазів різних, і багато людей їх вирощує. Вибрати такий сорт томатів, щоб був у вас на городі, і попробувати, подивитися, це, я вважаю, що це, цей томат джаз вартий того. Один із перлин колекції. Тобто, бачите, сам колекціонер пише, що це одна із перлин колекції. Суперсорт по всім параметрам. Автор сорту Фред Хемпель. Середньостиглий, достатньо врожайний. Рослини з товстим стеблом і пишним листям. Ви самі знаєте, ті томати, які виганяють товсте стебло, вони можуть виростити і налити гарні плоди. Висотою 1,5-1,8 метр. Плоди надзвичайно красиві, червоно-рожеві, золотистими смужками, плоско-округлі. Плодам цього сорту притаманна певна ребристість, особливо на плечках, що відрізняє його до інших сортів томату. Плоди середні та дуже крупні. Важили колекціонера до 710 грам. І за відгуками овочівників можуть переростати ще більшими. М'ясисті і достатньо соковиті. Мають незабутній відмінний солодкий смак і фруктовий присмак. Притаманний іншим джазам. Ну, я кажу, це досить відомі сорти. Супер улюбленець колекції. Отака у нас сьогодні характеристика колекційних сортів цікавих. Бажаю вам гарний вибрати сорти, щоб був дуже гарний врожай помідорів. Всім мирного неба і рясних врожаїв томатів.